все превентивно візит і намагалися росіяни зіграти на випередження. Безумовно, було зрозуміло, що дізнається про те, що президент України вперше і з початку повномасштабного вторгнення покине Україну. Не за межі виїде під час війни. І зіграли превентивно. Як вони зіграли превентивно? І традиційно Кремль вирішив зіграти на пониження ставок щодо своїх прямих опонентів, йдеться про Україну. Відправили, кого ви думали, Дмитрія Медведєва до Китаю із візитом. І цей візит вже відбувся сьогодні зранку, ось як він виглядав. Приїхав Медведєв, про що точно вони розмовляли з Сі Цзіньпіном, достеменно невідомо, але є інформація від китайської преси, що обговорював, власне, війну в Україні. І вже є повідомлення, що Китай готовий йти на зближення з Росією заради справедливішого глобального управління. Ось така от ситуація. Чому, до речі, як допустили Медведєва без маски? Всі подивилися, в масках знаходяться і Сі Цзіньпінь, і Медведєв без маски. Чомусь не бояться коронавірусу. І попри це, як відомо, в Китаї відбувалися заворушення антикоронавірусні. Бо начебто обмежують права та свободи та пересування, в принципі, звичайних китайців. Ось як відбувалося це обговорення. І зрозуміло, чому не поїхав на бабакалду Путін. Бо коли сьогодні з'явилася інформація сенсаційна, що Володимир Зеленський відправився до Вашингтону, мала ж бути якась реакція з боку росіян. І ось так ця реакція і виглядає. Відправили Медведєва, щоб він не виписував в телеграмах, до Пекіна. І от вони там зустрілися. Чи випивали, чи піднімали чарки, невідомо. Але бачимо, що зранку Медведєв виглядає свіжо чомусь. Напевно, заборонили йому традиційно з вечора займатися улюбленими своїми справами. Ти мене трохи випередив, бо я якраз хотів сказати, що дуже смішно спостерігати за тим, як Вінні-Пух і Алкаш підписують якісь домовленості. Але цікавий момент. От Китай до останнього намагався триматися осторонь. В принципі, займати нейтральну позицію, скажімо так, в питаннях російсько-української війни. Вони завжди наголошували на тому, що вони поважають територіальну цілісність і суверенітет нашої країни. Але пам'ятаєш, ми з тобою говорили в ефірі з Олександром Краєвим якраз про відносини Росії і Китаю. Він цікаву тезу висловив, що в принципі співпраця Китаю і Росії, вона неможлива. І йдеться не тільки про Росію і Китай, йдеться про будь-яку країну і Китай. Тому що світогляд Китаю вже побудований історично таким чином, що ти можеш бути або підданим Китаю, або його васалом, тобто платити йому данину. Інакше ніяк. І зараз це, в принципі, про це писали дуже багато закордонних медіа, в тому числі впливових, відомих, що Китай, скоріше за все, буде використовувати Росію просто як придаток. Як джерело ресурсів, як нафтову бочку, як сміттєзвалище, де можна інколи знайти щось цінне. І черпати з неї, в принципі, ресурси викачувати, тому що зараз вони ж купляють нафту за величезними знижками. І Росія погоджується на це, бо, в принципі, більше то там супер таких постачальників, покупців, перепрошую, в них і нема, крім Індії і Китаю, а вони, користуючись цим, закуповують енергоресурси за дуже зниженими цінами. І цікаво, як далі розвиватимуться події, тому що, от як ти сказав, вони намагалися зіграти на випередження, з'їздив Медведєв до Сі Цзіньпіна, поговорили, посиділи за столом ще довшим, ніж в Путіна. І про щось там теоретично, можливо, домовилися. І на цьому фоні Зеленський от їде до Сполучених Штатів говорити з Байденом. До речі, там оголосили, в принципі, про що вони будуть говорити, тому що Білий Дім розкрив трошки деталі підготовки першого закордонного візиту Зеленського від 24 лютого.